Суцільне бездоріжжя. Ні пройти, ні проїхати. З проханням відремонтувати дорогу по вулиці Тельмана до депутатів міської ради звернулися жителі мікрорайону Радванка. 2 кілометри від центру Ужгорода. Щоб ви знали, кожен день там горить свалище. І весь цей дим іде на вас всіх, на ваших дітей, і буде йти завжди, доки там не буде порядок. А порядок, чому нема там порядку? Тому що там дозволили робити цей непорядок. Тому що там має бути дорога, там має бути межа, тому що не можуть бараки строїти прямо на дорогу і виливати свої помиї. І ті собаки ходять і в город в тому числі, і всі, ну, я маю в увазі тварини, які приносять ту гидоту. Вони всі, це має касатися всього города, всіх вас, шановні депутати, послухайте, крик душі. Ми зараз відкоригуємо, проведемо тендер, ми всі ці роки, щоб на 2 роки він був дійсний, щоб ми її зробили якісно, низька ремонт. Під час чергового засідання сесії депутати вислухали інших ужгородців. Зокрема, Катерину Ключкович, матір загиблого учасника АТО. Мені виділили кусок землі під забудову. На тому куску 5 каналізаційних люків. Я написала заяву, щоб вирішили це питання, це міські мережі. Мені відповіли, за свій кошт виносьте каналізації. Ви смієтеся, або не давайте таку землю людям під забудову, або приберіть ці каналізаційні люки. Жінка каже, вже не вперше звертається з цим проханням. Депутати запевнили, виїзну комісію на ділянку призначать вже найближчим часом. Вийде водоканал, вирішить, чи можливо перенести ці комунікації і що це за комунікації, бо на карті їх немає, вони як самовільні. І якщо ці комунікації або дуже дорого, або неможливо перенести, тоді виділиться інша земельна ділянка мамі загиблого бійця. Це і в неї буде чиста земельна ділянка. Згодом депутати приступили до порядку денного. Надали згоду на організацію співробітництва громади Ужгорода та Оноківської ТГ. Іншим рішенням погодили прийняття коштів субвенції, що дозволить надавати послуги з проведення медичних оглядів для призову на строкову службу. Також на засіданні сесії внесли зміни до структури виконавчих органів міськради Ужгорода. Управління праці фактично буде управління економіки, щоб фактично зменшиться навантаження на бюджет міста, на зарплатню, і тим самим ми робимо оптимізацію підрозділів міської ради в нашому місті. Частину спірних питань депутати відправили на дорозгляд. Зокрема, вони стосувалися оренди та виділення земельних ділянок. Один проєкт рішення про те, що підвал в 12-й школі надати для заняття спортом, для дитячої школи. Да? Ніхто не проти цього, але там є проблема зауваження від активістів з Кирпічки, які звернулись до мене з цим питанням. Труба з-під школи, зливні води відводяться просто в поле. Я тому запропонував відкласти це питання до того, як не вирішиться ця проблема. І сьогодні на 3-ю годину зустрітися із місцевими активістами для того, аби вирішити це питання. Рішенням сесії депутати також вирішили, що сквер, розташований з боку будівлі ОДА, називатиметься університетський. І тепер доглядатимуть за територією саме науковці.